Діти, наче квіти весняні, такі ж гарні, ніжні, серцю милі. Як ті квіти виросли з землі, виростають у батьків щасливі. Ніби вчора були ще малі, а сьогодні вже повиростали. Ох, не рвіться вирвати з землі, будьте ще маленькими у мами. Пригорніться тихо до грудей, а вас мама ніжно заколише. Не знайти щасливіших людей, мама вас ніколи не залише. Не спішіть, ще встигнете піти. Залишайтесь ще такі маленькі, вам у світі ще цвісти й цвісти, зустрічати сонечко раненьке. Ніби вчора мама на руках колисала ще маленьку доньку, а сьогодні тільки хіба в снах ніжно гладень дончину долоньку. Час летить, як в небі журавлі, діти із колисок виростають. В мами щастя в серці без межі, коли своїх діток пригортають.